все, хочу сказати, що я дуже радий бачити сьогодні прем'єр-міністра Канади, друга нашої держави Джастіна Трюдо і високу канадську делегацію справжніх друзів України, відвідувати нашу столицю і нашу державу зараз у дні повномасштабної війни Росії проти України. Це дуже, дуже важливий жест підтримки, який ми цінуємо. Дуже дякую, Джастіне. Тож, я вдячний твоїй команді, вдячний кожній і кожному, хто сьогодні тут з нами, і словом, і ділом, і особистою присутністю разом з нами в такий непростий час. Це прояв лідерства і Канади, і особисто пане прем'єр-міністра. Дуже дякую. Народи України і Канади міцно стоять пліч-о-пліч в боротьбі за свободу проти тиранії, яку Росія намагається поширити. Прем'єр-міністр Трюдо мав можливість відвідати сьогодні передмістя Києва, які були звільнені від окупантів, мав можливість на власні очі побачити, які руйнування залишає по собі Росія на нашій землі. Логічно, що предметом наших переговорів сьогодні було, що маємо ми зробити, щоб якнайшвидше звільнити нашу територію від окупантів, повернути нормальне життя всім українцям, всім українкам. Детально обговорили оборонну підтримку України, яку надає Канада. Я вдячний за неї, пане прем'єр-міністре. Зазначив, якого ще озброєння ми потребуємо, щоб рухатись швидше до перемоги. Інший, не менш важливий аспект – це економічна підтримка для України. Відчув розуміння потреб нашої держави, як і 77 років тому. Післявоєнне відновлення потребує чітких, сміливих, амбітних рішень, співставних з історичним планом Маршалла. Домовились спільно працювати над тим, щоб зробити це реальністю. Планую я також ще сьогодні, у нас зустріч не закінчилась, питання зняття Канадою існуючих торгівельних обмежень для українських експортерів. Хочу підняти це питання, обговорити з прем'єр-міністром. Вважаю, що це дуже важливо для нашої економіки, для допомоги нашої економіки, а також хочемо ще раз, і ми будемо, Джастіне, постійно піднімати питання, скасування Канадою візового режиму для громадян України, тому що вважаю, що між нашими народами є, знаєте, такі відносини, вони не тільки історичні, вони особливі, дуже теплі, і тому я думаю, що це питання саме зараз на часу. Після двосторонніх перемовин ми разом з прем'єр-міністром Джастіном Трюдо взяли участь в онлайн-зустрічі лідерів держав групи Семи. Я вдячний федеральному канцлеру Німеччини Олафу Шольцу, який головує в групі, за організацію цього саміту. Вважаю, що такий саміт саме сьогодні за участі України є доказом того, що вільний світ налаштований не тільки захищати свободу, але й здобути перемогу. Перемогу, як і 77 років тому. Від імені усього українського народу я вдячний лідерам Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Італії, Японії, вдячний Європейському Союзу, звичайно, прем'єр-міністру Канади за цю солідарність з нами. Погодили з лідерами спеціальну декларацію цього саміту, яка зафіксувала історичне значення нашої солідарності та готовність працювати разом, доки не відновимо безпеку і силу міжнародного права для нашої країни та для всієї Європи. На зустрічі запропонував від імені України конкретні інструменти, які потрібні зараз для нашої держави, потрібні для всіх у світі, хто так само, як і ми, цінуємо свободу, цінує демократію і незалежність. Перше, нові кроки в обороні і підтримці України, бо саме на полі бою вирішується доля свободи в Європі. Друге, підкреслив необхідність нових санкцій проти Росії, оскільки війна на нашій землі триває, і це означає, що існуючих санкційних обмежень недостатньо. Третє, обговорили фінансову підтримку для України зараз, поки війна триває, і спільну роботу для відновлення нашої держави після війни. Масштаб російської загрози в Європі зараз такий, що повернення таких понять, як ленд-ліз і план Маршалла, виглядає цілком природним.
Четверте. Запропонував усім державам групи семи приєднатись до відновлення нашої держави, використовуючи формат шефства над конкретними містами, містечками, конкретними регіонами, конкретними галузями, які постраждали від російського вторгнення. Саме такий формат може дати максимальну ефективність роботи на відновлення і створить нові економічні і технологічні зв'язки всередині демократичного світу. П'яте, запропонував об'єднати зусилля, щоб гарантувати стабільність глобальному продовольчому ринку. Ми, країни-експортери зерна, здатні зробити це на основі поваги до прав людини таким чином, щоб більше не було цінових криз на продовольчому ринку, і щоб кожна країна була впевнена, що їй не загрожує голод. Я вдячний лідерам групи семи за сьогоднішню зустріч, за готовність працювати спільно для захисту і посилення у світі свободи і демократії. І окремо хочу подякувати Канаді за надану Україні надзвичайну вагому підтримки у розмінуванні нашої території. Російські окупанти залишили по собі тисячі мін, тисячі розтяжок і снарядів. Вони загрожують нашим людям, нашим дітям. І сьогодні ми домовилися налагодити максимальну співпрацю у цьому напрямку, щоб в Україні не лишилось жодної такої зони відчуження, куди не можна заходити через загрозу від російських мін. Хочу сьогодні у вашій присутності, шановні, нагородити тих українських героїв, які вже очищають нашу землю від мін, використовуючи, зокрема, і обладнання канадського виробництва. І разом з нашими героями нагородити чудового малого сапера-патрона, який не тільки допомагає знешкоджувати вибухонебезпечні предмети, а ще й допомагає навчати наших дітей необхідним правилам безпеки на території, де є така мінна загроза. Дякую за увагу. Дякую. Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Указами президента України за мужність та самовідданість, виявлені під час виконання військового обов'язку, сумлінне і бездоганне служіння українському народові та високий професіоналізм нагороджено орденом за мужність третього ступеня Ілєва Михайла Олександровича, майора служби цивільного захисту. Нагороджено медаллю за віддану службу, службову собаку патрона. Може, у вас там щось є? Бо собака щось залаяла. Нагороджено медаллю за військову службу України Гаджулу Володимира Вадимовича, старшого сержанта. Джосика Олександра Миколаєвича, головного сержанта. Козика Ігоря Костянтиновича, майора. Семенюка Володимира Володимировича, майора. Карбіліна Сергія Вікторовича, молодшого сержанта. Президент України Володимир Зеленський. Церемонію завершено. Заява прем'єр-міністра Канади. Дуже дякую.
Мені дуже приємно. Це велика честь бути тут з президентом Зеленським в вашому дуже красивому місті. Мій друже Володимир, ви надихаєте нас. І ви надаєте гідну оцінку тим службовцям, які працюють і служать на благо українського народу. І це надихає не лише українців, але й всіх нас по всьому світі, тому що ви боретеся за свою країну і за вашу землю, і за всіх нас. Я дуже радий бути тут сьогодні, зараз з нашим заступником прем'єр-міністра, з міністром іноземних країн. Ми хочемо підтвердити свою неухильну підтримку України, демократії. В Канаді сьогодні ми також святкуємо День Матері, тому я хочу висловити захоплення всіма матерями України, які втратили дітей в цьому жахливому конфлікті, і тих, які вийшли на передній край фронту і які борються зараз за своє майбутнє і майбутнє своїх дітей. Ми почали сьогоднішній день з візиту до Ірпіня. І ми побачили на власні очі ті брутальності, які зазнали після російської окупації. Ми також побачили те, яким чином українці дали відсіч росіянам, як вони відбудовують не лише свої домівки, але все своє місто і все місто Київ за собою. Тобто люди виступили з тим, щоб захистити себе, свої громади і своє майбутнє, яскраве майбутнє для себе, для своїх сімей в країні, яку вони люблять. Очевидно, що Володимир Путін дійсно несе відповідальність за огидні військові злочини, і Україна буде продовжувати підтримувати Україну в цій справедливій війні з Росією. Після повномасштабного нападу Росії, це 73-й день, і ми, Канада, продовжуємо бути разом з українцями. Ми маємо дуже щільні зв'язки з Україною. У нас друга найбільша громада українців за межами України. Ми привітали тисячі українців з тих пір, як почалася війна, і будемо продовжувати це робити. За останні роки наші військові навчили більше 30 тисяч українських солдатів, і ми будемо продовжувати бути з вами, поруч з вами, і допомагати вам всім, чим зможемо. Президент і я щойно завершили зустріч, прекрасну зустріч, коли ми зустрічалися з лідерами Великої Сімки. І ця річниця перемоги у війні в Європі, ми стоїмо пліч-опліч і боронимо свободу, незалежність і міжнародне право. І будемо продовжувати накладати суворі санкції. Будемо зменшувати залежність від енергоресурсів з Росії. І будемо боротися з дезінформацією, що надходить з Росії. Ми будемо також поруч з тим, щоб відбити всі виклики, які створює Путін, зокрема небезпеку продовольчу. Після початку повномасштабного наступу на Україну Канада не лише допомагає Україні, але намагається зосередити всіх союзників з тим, щоб допомогти Україні. Це включає санкції на фінансову систему Росії, на олігархів, а також на тих, хто допомагає Росії в Білорусі. Ми надали вже допомогу різноманітного військового озброєння. Ми продовжуємо фінансову допомогу з тим, щоб уряд продовжував в Україні працювати. І ми продовжуємо наші гуманітарні зусилля, а також приймаємо біженців в своїй країні. І сьогодні ми будемо готові обговорити і оголосити ще додаткові зусилля на допомогу Україні. Посол Лариса Галаце і я підняли знову наш канадський прапор в нашій амбасаді, і ми будемо продовжувати працювати вже в Києві. Ми вже говорили про те, що будемо надавати енлави і інші протитанкові
військові озброєння, ми будемо надавати все, що необхідно, а також будемо фінансувати зусилля з розмінування. Навіть не зважаючи на те, що на мене собака лаяв, коли я про це говорив. Ми вже надали 25 мільйонів доларів міжнародній продовольчій програмі і будемо знімати торгові тарифи на всі імпорти, що надходять з України на наступні роки. Ми також розробляємо нові санкції на олігархів, близьких людей до режиму і до організацій в Росії. Ми також будемо закликати нові можливості фундування з тим, щоб розвивати і громадянське суспільство, і таке інше. Сьогодні вранці наш посол і я знову підняли наш канадський прапор на нашій амбасаді в Києві. І ми будемо продовжувати допомогу, яку ми вже надавали і будемо надавати Україні. Це буде стосуватися і військової допомоги, це буде стосуватися і супутникового зв'язку, і оптових лінз, і багато іншого військового обладнання. Ми вже надали своєї фінансової допомоги з військовим постачанням в Україні, але будемо і далі сприяти тому, щоб скасувати імпортні мита і імпортні платежі на те, що надходить з України. І будемо продовжувати це для того, щоб допомагати розбудовувати громадянське суспільство, жіночі організації та інше в Україні. Сьогодні ми надали доволі потужний сигнал всьому світу, що Канада як партнер і друг буде продовжувати стояти поруч із Україною. І пан президент Зеленський і весь народ України показали свою витривалість, свою змогу дати відсіч. І ми всі захоплюємося ними по всьому світу. Ми будемо поруч із вами, як ви будете боронити вашу свободу, вашу демократію, ваш спосіб життя, так само, як і всі наші. Ми будемо стояти пліч-о-пліч із вами в цій красивій столиці, яка наповнена світом, культурою та історією. І ми будемо продовжувати, будемо поруч із вами на роки, десятиліття і століття, як символ боротьби з тиранією. І Путін та його подручники побачать, що Україна переможе. Дуже дякую, шановні колеги. Thank you. Now the journalists would have a chance to ask their questions. Now, Raise your hand, please, once more. No, Global News Canada, raise your hand, please. Okay, there. Вітаю, Mr. President. Вітаю, пане президенте, вітаю, пане прем'єр-міністре. Я хотіла б спочатку поставити вам запитання. І буквально також хотів попросити відповісти французькою мовою. Ви відновили роботу посольства лише сьогодні. Чому так багато часу для цього знадобилося? І що ви побачили, власне, які зміни ви побачили з моменту вашого останнього відвідування 72 дні тому? Перш за все, я дуже радий. Перш за все, для мене була велика честь знову підняти прапор Канади. Ми з середини лютого зняли той прапор і закрили посольство. І зараз ми з пані послом не лише підняли прапор, але ми знову відкрили посольство, показати, що вони працюють тепер щодня. І це дуже важливий символ. Не лише того, що Канада залишається другом і партнером, але показати, наскільки витривали, наскільки стійкі, наскільки патріотичні є українці, які не дали своєму місту впасти. І ми будемо разом зараз розбудовувати найкращу майбутність для України. І той факт, що канадський прапор знову буде реяти над містом, це дуже хороший символ. Коли я був в Ірпіні цього ранку, я побачив, наскільки багато українці можуть зробити, просто
ставши пліч-опліч, щоб відбити силу, яка 8-10 разів переходить їх за кількістю. Вони відбивали свої будинки, свої родини, свою землю від цієї навали. І ми побачили також, яку роботу нам всім треба зробити разом для того, щоб розбудувати і побудувати ще навіть більш потужне майбутнє для України, ніж ми могли б це зробити. Сьогодні вранці дійсно я дуже проникливо мить мав, коли ми знову підняли канадський прапор над посольством. Це означає, що ми не лише повернулися до роботи, але що ми тут, я присутня в Києві. І це показує нашу підтримку здатності українського народу захищати своє місто, яке продовжує захищати свою культуру, своє майбутнє. І тому, знову піднявши наш прапор Канади на вулиці Києва, це було символічно. В Ірпіні сьогодні вранці була можливість подивитися конкретно на те, що зробили, що змогли зробити українські люди, і наскільки вони показали свою мужність і повернулися до цього міста, вони мають змогу його відбудувати. Вони показали все, що вони можуть зробити, і оскільки вони показали свою здатність дати відсіч ворогу, вони показали, наскільки вони готові не лише битися за своє майбутнє, але і готові відбудовувати його. Вони показали, як це можна зробити, незважаючи на те, що сталося з містом Ірпінь. You know, you talked about never again, and we... Пане президенте, ви говорили «ніколи знову», і щойно прем'єр-міністр Трюдо оголосив про подальшу допомогу і підтримку. То як Канада відкликнулася на ваш заклик по допомогу? І скільки життів можна врятувати українців, якщо ця допомога буде своєчасною і швидкою? Дякую. Дійсно, більшість часу сьогоднішньої нашої зустрічі ми виділили саме ситуації в Україні, окупації, тимчасової окупації наших територій з боку Росії, що треба зробити, щоб деокупувати наші території і наших людей. Люди дуже важливі. Як зараз сказав Джастін, brave Ukraine, for me is very important. Як Джастін щойно сказав, що хоробрі люди – це дуже важливо. Але важливо мати не тільки хоробрих, але й живих людей. Не вистачає важкої зброї. Ми про це говорили. Я зараз не хочу витрачати час. Ми всі розуміємо, особливо ви, журналісти, які детально вмієте не тільки користуватися інтернетом, а й аналізувати прекрасно це. Ми всі прекрасно знаємо, які держави мають цю можливість, технічну, принаймні, можливість, щоб цю зброю, яка не застосовується, слава Богу, в тих державах, де панує сьогодні мир, які держави можуть нам цю зброю передати. Ми всі прекрасно про це знаємо. Ми говоримо не тільки про ті держави, які можуть передати, але й ще про ті держави, які можуть вплинути на рішення тієї чи іншої держави. З Джастіном я сьогодні говорив, як з керівником такої держави Канада нам допомагає. Канада буде збільшувати допомогу. Канада у нас сьогодні, скажу вам відверто, тому що зброя вона різна. Коли у вас економічний дефіцит через те, що спад такої економіки, через те, що війна, і зброєю є не тільки зброя на фронті, але гроші – це також зброя. Скажу вам відверто, Канада на сьогодні прийняла рішення виділити 1,5 мільярда на рік, і вже 500 мільйонів ми отримали. Це допомога. Потужна допомога для нашої держави. Ми вдячні за це. Канада друга після Сполучених Штатів Америки на сьогодні за обсягом такої допомоги. Що стосується зброї, якщо можна, деталі. Я обговорив з прем'єр-міністром. Впевнений, що лідер Канади нам зможе допомогти. Що стосується санкційної політики, то тут, знаєте, так відповім вам, нещодавно у нас були три прекрасні держави. Естонія, Латвія і Литва. Маленькі держави, яких я особисто вважаю великими державами.
щодо підтримки і партнерства, і друзів. І я сказав на зустрічі, я не знаю, про що з вами говорити, тому що все, що ми вимагаємо в когось, ви все це віддали, все, що у вас було. Це три країни, до яких у нас, ми в принципі не маємо права до когось ставити питання. Але якщо ви не запитаєте, то ці три країни, до яких у нас немає питань. Сьогодні ми зустрічаємо лідера четвертої країни. Я дуже цьому радий. Дякую. Будь ласка, Sky News. Raise your hand, please, too. Прошу, підніміть руку. Так, Sky News. Дякую. Дебра Хейнс, Sky News. Пане президенте, українські оборонці на фабриці в Азовсталь щойно звинуватили ваш уряд в тому, що ви не спромоглися оборонити Маріуполь від самого початку вторгнення Росії у лютому, що призвело до загибелі тисяч людей. Він також сказав, що він та його підлеглі не будуть складати зброю і що вони будуть опиратися аж до смерті. Як ви можете відреагувати на такі слова критики? Чи можете ви гарантувати те, що ви не дозволите цим військовослужбовцям загинути? І питання до прем'єра-міністра Трюдо. Президент Зеленський абсолютно відкрито говорив про президент Путін говорив про абсолютно відкрито про можливість використання ядерної зброї. І від початку вторгнення на територію України 24 лютого, чи говорили країни-члени НАТО про те, як вони реагуватимуть, якщо Росія використає ядерну зброю проти України? І чи можете сказати, які варіанти обговорюються? І чи вони відрізнятимуться залежно від реагування? Що стосується ситуації на Азовсталі, що стосується ситуації і не тільки Азовсталь, не тільки Маріуполь, а Волновасі, просто не існує людей і не існує будівель. Росія зруйнувала. Те саме вона робила і під Києвом тощо. Ви знаєте, заблокований Маріуполь страждає щоденно. Хлопці, дівчини захищають Маріуполь. Хто живий, кого немає в живих, захищали Маріуполь героїчно. Розблокувати воєнним шляхом те, що просять деякі представники, про яких ви сказали, наші військові, розблокувати воєнним шляхом місто Маріуполь неможливо. Це неможливо на сьогодні. І ми про це говорили відкрито. України немає такої важкої зброї, щоб розблокувати військовим шляхом Маріуполь. Це не думки, це висновки керівництва нашої армії. Ось і все. Тому на сьогодні є два шляхи дипломатичні, і саме цим займається власне влада, військове і політичне керівництво держави. Дипломатичний шлях привів до того, що цивільні люди сьогодні вивезені всі з заблокованого заводу «Азовсталь». Що стосується військових, російські військові, російська армія, керівництво армії і політичне керівництво Російської Федерації не хочуть випускати наших військових. На допомогу в цьому питанні були запрошені перемовники з наступних країн, посередники Туреччини, Ізраїль, Швейцарія. Спробували вирішити це питання Французька Республіка, а також Організація Об'єднаних Націй і представники міжнародного керівництва, Міжнародного Червоного Хреста. Росія міняє військових тільки, якщо вони полонені на полонених. Ось така ситуація. Це відповідь, яка є від Російської Федерації. Інших відповідей не існує. І тому я розумію, що всім дуже складно в різних містах, в різних заблокованих містах нашої держави.
Ми не живемо обіцянками, а живемо реаліями. Наше військове керівництво, головнокомандуюч Залужний, Шабтала і інші керівники, вони є керівниками і показали, як вони працюють. Наші військові показали в багатьох областях, як ми даємо відсіч. Так само, як і народ нашої держави. Так само, хочу нагадати всім, що десятки тисяч загиблих, саме цивільних, в Маріуполі знаходяться. Трупи цих людей, закатованих Російською Федерацією. Це те, що існує. Тому ми розуміємо, що дуже складно. Але маємо те, що маємо. Ми повернемо всі наші території, коли буде така можливість. Дякую. Жодний обсяг бряцання зброєю Путіним не допоможе відсторонити наших прибічників, Велику Сімку, всіх цивілізованих країн стояти поруч з Україною проти незаконного і нерозумного вторгнення в Україну. Всі ці звірства, що були зроблені в Маріуполі, в Бучі та в інших містах, лише посилюють наше бажання забезпечити те, щоб Путін програв цю війну. Він зробив деякі дуже глибокі прорахунки. Він прорахував дуже глибоко, прорахувався в тому, наскільки сміливо, наскільки потужно, наскільки рішуче український народ буде боронити свою землю. По-друге, він абсолютно недооцінив не лише рішучість, але і здатність країн по всьому світу встати і надати відсіч його агресії і встати поруч із нашими українськими друзями. Ми будемо продовжувати так само діяти стільки, скільки це потребуватиме, і там, де це потребуватиме, для того, щоб весь світ і вся Росія зрозуміли, наскільки Володимир Путін помилився. Крім цього, зараз ми святкуємо День перемоги в Європі, коли десятки років тому солдати із країн, союзників з України, з Росії стояли пліч-опліч і побороли фашизм. А те, що робить сьогодні Володимир Путін, ці останні тижні, приносить ганьбу на світлу пам'ять тих мільйонів росіян, які віддали своє життя в ім'я свободи. Це ось те, що залишить Путін в Європі. Ми не будемо мати жодного сумніву в тому, що ми будемо продовжувати не лише показувати, але й діяти солідарно з Україною проти Володимира Путіна і те, що він зробив з Україною. Він повністю прорахувався в своїх розрахунках сміливості і хоробрості українських людей і їх відданості боронити свою землю, а також в відданості країн-союзників допомогти Україні. Сьогодні, коли ми святкуємо річницю перемоги в Європі, Володимир Путін зганьбив пам'ять, світлу пам'ять тих мільйонів, і росіян у тому числі, які віддали своє життя для того, щоб побороти фашизм і принести свободу Європі і всьому світу. Пане прем'єр-міністр, ми завжди раді вас бачити в Україні. Ви бажаний гість. Пане президенте,
З вашого дозволу, я перше питання прем'єр-міністру Канади. Чи є, на вашу думку, Путін новим Гітлером? І чи знаєте ви про те, що вам заборонили в'їзд на Росію? Відтак, чи жалкуєте, що не побачите Сизрань або Ртищево? Що не побуваєте, що не зможете побувати на фестивалі огірка чи цибулі? А, пане президенте, до вас питання, воно стосується переговорів. Ви дипломатію згадали в контексті Маріуполя, але зараз чи є якісь досягнення на етапі переговорів російсько-українських, які починалися в Туреччині? Дякую. Перш за все, Канада і канадці не будуть ніяк гальмувати в їхньому русі стояти рядом поруч з Україною і проти Росії. Україна – це друг Канади. Вся історія Канади – це історія тих людей, які приїхали побудувати нове життя. І більше, ніж мільйон канадців українського походження допомагали і допомагають будувати нашу країну. Це дійсно велика шана для нас мати такі зв'язки з Україною. І ми дуже пишаємося тими українцями, які є канадцями, і канадцями, які українці. І це продовжується багато століть. Українська мова, українська культура захищаються, існують школи, в які йдуть наші діти, і навіть наша заступниця прем'єр-міністра, вона сама ходила в таку школу. Наші зв'язки дуже глибинні. І якщо пан Путін хоче накласти санкції на українців, він мусить накласти тоді ці санкції на 38 мільйонів канадців, але ми цього не помітимо. Ми будемо продовжувати робити все те, що від нас необхідно для того, щоб стояти поруч з Україною і допомагати їй. Не лише тому, що це правильно, не лише тому, що українці – це наші друзі, а тому, що це означає відстоювати принципи демократії, які допомагають канадцям, за якими живуть не лише канадці, але й інші люди по всьому світу. Лідери глобального світу, будь-то в Африці, чи в Азії, чи в Америках, захист суверенної території, захист суверенності – це те, що ми мусимо високо тримати, але це те, що зігнорував Путін. І тому ми будемо, як канадці, стояти поруч із своїми друзями, тому що це правильно. Канадці завжди були солідарні з українцями, не тому, що ми просто друзі, але тому, що принципи, які зараз боронять українці, це ті принципи, які ми ними завжди дотримувалися. І саме ці принципи, які переступив президент Путін. І тому ми будемо вправі захищати себе і українців на кожному етапі, на кожному кроці. Ваше запитання. 500 тисяч людей, приблизно так, це ті цифри, які нам відомі, були силою депортовані з української території на тимчасово окупований Донбас або в Російську Федерацію. Більшість в Російську Федерацію. Ми не знаємо, що зараз з цими людьми. Десятки тисяч людей були вивезені і розблоковані з міста Маріуполь і з інших міст півдня і сходу нашої держави. Не тільки, які були на Азовсталі, а також ті, які були просто в місті Маріуполь і в інших містах. Ці десятки тисяч, вони не втратили життя, і це найголовніше. А ми не втратили громадян України. І всі ці результати щодо вивезення людей автобусами нашими, машинами, іншими можливостями. Всі ці результати – це результати домовленості російської і української сторони. На жаль, більше ніяких домовленостей або результатів того, що було в Туреччині, про те, що ви запитали, більше нічого немає. Хочу подякувати за запрошення, пане канцлере, дякую вам, дякую всім поважним лідерам за цю можливість і за те, що саме сьогодні це відбувається в такий день. Це потужна підтримка для нашої держави. Дорогі друзі, ми зустрічаємось в цей день в такому
форматі, щоб визначити, що треба зробити для зупинки війни Росії проти України. Сьогодні, 8 травня, ключовий день пам'яті про усіх жертв Другої світової війни, про крихкість миру і неприпустимість будь-яких людиноненависницьких режимів. Але те, що для інших сьогодні пам'ять, для нашого народу, щодня, на жаль, це просто новини. Тільки вчора в селищі Білогорівка Луганської області російською бомбою було вбито 60 людей, мирних людей. Вони ховалися від обстрілів в будівлі звичайної школи, по якій був нанесений російський авіаудар. Робити таке – це наслідувати саме тому злу, яке несли Європі нацисти. Ракетні удари по Одесі та іншим нашим містам – це наслідування тому, як нацисти намагалися бомбардувати і бомбардуванням знищувати міста Європи. Депортація в Росії більше 500 тисяч українців і так звані фільтраційні табори, які російські війська створили на окупаційній території України – це наслідування депортаціям і концентраційним таборам, які нацисти робили в Європі. Щодня наші люди бачать і гинуть від того, що повинно було залишитись у далекому минулому, що точно не мало повернутися в Європу через 77 років. Але, на жаль, я констатую, це повернулося, а тому повернулася і солідарність усього вільного світу, тому повернулися і такі історичні поняття, як ленд-ліз, план Маршалла. Дякую за ці ініціативи Сполученим Штатам Америки і нашим європейським колегам. Тому ми знову об'єднані в антивоєнній коаліції, щоб врятувати демократію і свободу в Європі, гарантувати мир і безпеку. Я вдячний вам за цю солідарність і за це об'єднання. Але що потрібно нам зараз, щоб все ж таки перемогти у захисті свободи, свободи і України, і всього світу? Перш за все, це зброя. Я вдячний вам за оборонну допомогу, яку ми вже отримали, бо як і у час Другої світової війни, доля свободи вирішується на полі бою. Отже, Україна має отримати всю ту зброю і все те оборонне обладнання, яке дозволить перемогти тиранію. Зокрема, ракетні системи залпового вогню М-142, «Хаймерс» і М-270 МЛРС та інші озброєння, які Україна запитувала у ваших потужних держав. Якби у нас вони були, нам би вдалося врятувати багатьох людей в усіх тих містах, в усіх тих громадах, які стали жертвами російських окупантів, як Білогорівка, про яку я сказав на початку, або Маріуполь. Друге – це санкції. Україна завжди буде вдячна вам за безпрецедентні санкції в інтересах миру. Але війна все ще продовжується. Отже, спеціальна міжнародна група експертів під головуванням Майкла Макфола і Андрія Єрмака розробила план дій щодо посилення санкцій проти Росії за цю війну. Потрібно, і я дуже прошу вас, реалізувати ці санкції і хоча б дати свій аналіз зворотній. Жодних експортно-імпортних операцій з Росією, поки Росія витрачає зароблені гроші на руйнування свободи в Україні і в усій Європі. Демократичний світ має бути принциповим у захисті самого себе. Маємо шукати, як вплинути на тих політиків і ті компанії, які допомагають Росії обійти санкції. Наприклад, ми транспортуємо нафту в Угорщину по нашому трубопроводу. А політики цієї країни не тільки блокують постачання нам пального по всій території, але й намагаються гальмувати кожен санкційний крок проти Росії, зокрема і нафтове ембарго. Вільний світ повинен не дозволяти маніпулювати собою. Також усі російські посадовці, співробітники силових органів і, що дуже важливо, особливо судді, які працюють на тиранії, мають бути в санкційних списках. Їх поки що там немає. Кожен російський воєнний злочинець має бути притягнутий до відповідальності і засуджений завдяки міжнародній співпраці. Потрібні і візові обмеження для громадян Росії, щоб вони не використовували вільний світ для розваг і для своїх покупок. Кожен має боротись проти тиранії, а не прилаштовуватись до неї. Третій важливий пункт – це фінансова підтримка України зараз і відновлення після війни. Так само, як після Другої світової війни, план Маршалла відіграв історичну роль у відбудові Європи і створенні нових умов для розвитку і зростання, потрібен схожий план. І він потрібен вже зараз, щоб світ побачив, що свобода перемагає не тільки на полі бою, але й в житті.
Поки війна триває, ми потребуємо щомісячної підтримки на рівні від 5 до 7 мільярдів доларів. Коли війна завершиться, потрібно буде відновлювати зруйноване Росією на більше ніж 600 мільярдів доларів США. Це дуже багато для нашої держави. Це неможливо для України, але посильно для вас, і це не просто витрати для вас. Фінансова допомога Україні, допомога з післявоєнною відбудовою – це недопущення значно більших втрат вільного світу у майбутньому. Росія хоче піти далі в Європу, і всі потенційні агресори світу, які також хочуть зруйнувати життя сусідів, дивляться. Дивляться саме зараз, чи вдасться Росії та чи зможуть вони повторити. Маємо так організувати роботу по відбудові України після війни, щоб можна було застосувати найкращий досвід демократичних країн і зробити це з максимальною ефективністю. Зокрема, ми пропонуємо друзям України долучитись до відбудови, взявши шефство над областями, містами чи галузями в нашій країні, які постраждали від війни, які зруйновані. Наприклад, вже запропоновано Великій Британії взяти шефство над відновленням деокупованої Київської області. І саме сьогодні, враховуючи головування Німеччини в групі семи, я пропоную застосувати також і той формат співпраці, який показав свою ефективність при об'єднанні німецької держави. Коли чітко закріплено, хто залучений до відновлення і реінтеграції до нормального життя кожного регіону, кожного міста, кожної громади, це гарантує ефективність. Така співпраця посилить економічні і технологічні зв'язки в Європі і буде вигідно не тільки нашій країні, але й вашим державам, вашим регіонам і вашим компаніям. Я вдячний Європейському Союзу, Великобританії також, за рішення скасувати мита і квоти у нашій торгівлі. Це потужний крок на підтримку нашої держави і свободи загалом. І це те рішення, якого було би справедливо очікувати і від інших наших партнерів. Я звертаюся з цим до усіх учасників Великої Сімки. Час скасувати двосторонні бар'єри в торгівлі. Все мною сказане зараз – це насправді елементи одного питання. Питання про те, як довго триватиме ця війна, і як багато руйнувань, і як багато жертв зазнає Україна. Ми повинні зробити все для того, щоб війна закінчилась якнайшвидше перемогою свободи. Бо чим довше буде війна, тим більше буде вигода тиранії, і тим більше будуть втрати свободи. Причому не тільки в Україні, а в усій Європі. Життя більш ніж 10 мільйонів людей в Україні, які стали вимушеними переселенцями, вже зруйновано, але світ через дії Росії на порозі ще й продовольчої кризи. І про це зараз говорив також канцлер. Тож, скільки ще мільйонів життів будуть зруйновані в десятках країн Африки, Азії внаслідок дефіциту продовольства і політичного хаосу, який прийде услід за зростанням цін на їжу. Потрібен дієвий інструмент для продовольчої безпеки світу. І ми пропонуємо його створити, якщо у нас буде організація країн-експортерів зерна, які поважають міжнародне право, цінують демократію, прагнуть захищати права людини, зокрема і право на життя і гарантований добробут. Ми зможемо дати стабільність постачанню продовольства і отримати історичну перемогу над голодом. Усі деталі цієї пропозиції Україна готова представити на відповідному робочому рівні. Друзі, я вітаю зусилля кожного з вас, вдячний кожному з вас, вдячний за зброю, санкції і за підтримку, але впевнений, що ви усвідомлюєте, потрібно ще більше зброї, ще більше санкцій, ще більше підтримки, щоб гарантувати захист свободи. І щоб зафіксувати безпеку на десятки-десятки років, уклавши відповідну дієву угоду з чіткими гарантіями для України. Я пропоную вашим державам, найбільшим демократіям світу, стати гарантіями безпеки, гарантерами безпеки для України, бо саме це гарантує безпеку для усього центру і сходу Європи. А отже, гарантує впевненість ваших народів у тому, що свобода завжди перемагає. Ще раз дякую кожній країні, кожному лідеру із присутніх. Дякую за увагу. Слава Україні!